Вітаю, мене звуть Андрій Длігач, Я засновник бізнес-спільноти Борт і займаюся тим, що допомагаю бізнесам об'єднуватися в кластери, в спільноти і спільно вирішувати ті проблеми, які є перед українським бізнесом, але й реалізовувати ці можливості, які є перед нами. Отже, об'єднання бізнесу в Україні це є одним з інструментів, як зробити той самий український прорив. Як збільшити нашу економіку в рази. Що таке кластер? Кластер це, звичайно, об'єднання бізнесу. Але багато є видів об'єднань. Є альянси, є клуби, є асоціації, є бізнес-спільноти. В чому ж особливість саме кластеру? Кластер це індустріальне. Або та територіальне об'єднання бізнесу, яке дозволяє всім об'єднатися в рамках мережі створення цінностей. Саме об'єднання навколо певного ланцюгу або мережі яка дозволяє отримати більшу додану вартість, створити більшу цінність є основою побудови кластерів. Є, звичайно, різні підходи. Кластерування, є географічний принцип, є індустріальний принцип, коли можуть об'єднуватися бізнеси навіть ті, які не знаходяться на одній певній території. Є змішані принципи. Але в будь-якому разі в основі побудови кластера є декілька ключових ідей: це наявність технологій, ідей або центру створення інновацій, і, до речі, Переважна більшість європейських кластерів обов'язково має в собі або інститут, або аналітичний центр, або дослідницький центр, там, де творяться інновації, винаходи. Обов'язково в кластері є ланцюг чи мережа створення цінності. Чому раніше ми казали ланцюг? Це ще з ідеї Майкла Портера. Про ланцюг створення вартості, створення цінності. Але сучасна економіка показує, що ланцюга замало, потрібно скоріш мережеве об'єднання, де кластер стає об'єднанням компаній, які знаходяться на різному рівні створення цієї цінності. Хтось займається сировинними питаннями, вирощує, видобуває. І має низький рівень переробки того, що дала нам природа. Хтось займається переробкою, хтось створенням кінцевого продукту, хтось упакуванням, хтось логістикою, хтось дослідженнями створенням технологій, хтось обладнанням для всього цього процесу, хтось імпортом, хтось відповідає за експорт, хтось маркетує. І ось разом ці компанії забезпечують ефект синергії. Отже, це і є ключова ідея. Кластер це об'єднання бізнесу, певної території чи певної індустрії задля досягнення синергії у створенні цінностей, коли ми з колегами працювали над створенням національної економічної стратегії України 2030, ми провели глибинний аналіз, як же насправді структурована. Створення доданої вартості в нашій країні. І виявилось, ми знали це і раніше, але ми порахували це в реальних показниках, що наша економіка є надто простою. Рівень складності її дуже низький. Що, що таке рівень складності? Це означає, що ми надто мало переробляємо те, що видобуваємо чи вирощуємо. Ми продаємо більше сировини. Ступінь переробки в нас низький. Це, звичайно, великою мірою впливає і на додану вартість. Іноді буває, що і сировину можна продавати дорого, коли її дефіцит. Але системної переваги економіка може досягнути лише коли вона переробляє і продає вже перероблену продукцію назовні. Так ось уявіть собі, що, наприклад, в, в, в аграрному секторі картопля, як сировина, і картопля як продукти її переробки. Дають втричі різну вартість. Соняшник перероблений в 4 рази вартує більше, ніж неперероблений. В кукурудзі цей показник 11. Тобто, кілограм того, що ми переробляємо з кукурудзи, в 11 разів дорожчий за сировину. Сходна ситуація в металах, в видобутку різних корисних копалин. Але. Навіть в ІТ-секторі, це теж важливий момент. Бо переважна більшість того, що ми творимо в ІТ-секторі і продаємо, експортуємо з України, це сировина, це людину години. Ми продаємо аутсорсінг, аутстафінг, а не кінцеві продукти, де вже була б інтелектуальна складова, патенти, маркетинг, і, відповідно, додана вартість в таких продуктах була б набагато вища. І якраз створення IT-кластерів, а в нас є дуже успішні львівський ІТ-кластер, харківський ІТ-кластер, деякі інші IT-кластери, все це сприяє тому, щоб через об'єднання бізнес не тільки відстоював права, бо це роблять багато інституцій, багато клубів, спільнот відстоюють права бізнесу, сприяють розвитку культури. А саме в індустріальному сенсі. Через об'єднання, через спільну роботу по вихованню кадрів, по розвитку екосистем отримати можливість отримувати більшу додану вартість, просуваючи в світі Україну як виробника кінцевих продуктів, кваліфікованої робочою силою, якій можна не просто доручати роботу рутинну, а на яких можна покладатися як на творців, на девелоперів, на людей, які створюють цінність ось це важливе завдання, як в IT-секторі, так і фактично в будь-якому секторі. Отже, саме об'єднання бізнесів в кластери шляхом побудови індустріальних парків чи віртуальних кластерів, форм може бути багато. Але все це сприятиме ускладненню економіки України. Збільшення ВВП через збільшення доданої вартості, яка е, продукується всередині країни, збільшення експорту технологічної продукції, продукції з доданої вартості, е, все це, зрештою, дозволить нам розвинути нашу економіку. Багато є підходів, як будувати національну економіку. Один з найкращих підходів для України в тому вигляді, в якому ми. Існуємо на поточний момент, є підхід, який описаний був ще Нобелівським лауреатом 2018 року Полем Ромером. Основна ідея полягала в тому, що інноваційний шлях розвитку дає країні кращі результати по економічному зростанню. А інноваційний шлях розвитку. Передбачає розвиток людського капіталу, інвестиції в науку, багато чим має опікуватися сама держава, але основне, що має зробити держава, це створити можливості для розвитку інноваційних бізнесів. Але інноваційний бізнес потягнути малому, середньому підприємцю доволі складно. Лише через об'єднання, через створення кластерів ми отримуємо можливість розвивати високотехнологічні. Бізнеси бізнеси пов'язані з глибинною переробкою, отже, з впровадженням цих технологій, інноваційні бізнеси, бізнеси, які потребують постійного research and development, постійного пошуку цих інновацій, технологічних рішень і їх швидкого впровадження. Бо саме дифузії інновацій, проникнення інновацій, швидкість цього проникнення і є критерієм успіху на сучасних глобальних ринках. І все це можна реалізувати через об'єднання професійне, індустріальне, там, де в логіці є отримання фінального продукту, який буде цінним для глобального ринку і давати найбільший рівень доданої вартості, яку потім можна розподілити між всіма гравцями кластеру, всіма тими, хто створює цю ці цінність крок за кроком. Кластери це переважно об'єднання малого та середнього бізнесу. Але досліджуючи кластери в Європейському Союзі, аналізуючи найуспішніші кейси, приклади побудови кластерів, ми все ж бачимо, що в переважній більшості з них є великий бізнес, є дослідницькі центри. Тобто це не тільки про малий і середній бізнес. Яке, яка вигода аналітичним центрам чи дослідницьким центрам зрозуміло? Вони знаходять для себе монетизацію тих ідей, які вони продукують. Бо є бізнес, який ці технологічні розробки бере на озброєння і втілює в конкретні продукти? Яка вигода для великого бізнесу? Тут, здається, не завжди очевидно, Великий бізнес і сам може потягнути все це, і сам мати свої технології, і сам побудувати весь цей ланцюг. Але в сучасному стратегічному управлінні є дуже чітка позиція. Не треба займатися всім самостійно. Розвиток аутсорсингу і є ключовою ідеєю, як ти, як бізнес, будеш успішним. Ти не можеш створити найкраще в усьому. Ти точно не можеш бути математично, суто, математично, ефективним, саме через те, що б, тобі в, в, з твоїх компонентів, складових, не потрібно. В тому обсязі, яке може дати сучасне виробництво. Отже, для творення твого нового парку агротехніки чи для розвитку переробної промисловості, ти точно не будеш займатися створенням обладнання під, під, під це. Тобто, ти можеш побудувати завод з виробництва обладнань для своєї переробки. Але що це буде за завод, в якому буде єдиний клієнт, сам ти? Ні, так давно вже ніхто не працює. Завдання великого бізнесу сконцентруватися на базовому процесі, займатися масштабуванням того базового процесу для того, щоб знижувати собі вартість через ефект масштабу і покращувати якість кінцевої продукції. Тоді великий бізнес отримує для себе можливість обирати постачальників, компонентів, якихось складових матеріалів, обладнання, сервісів для того, щоб мати можливість сконцентруватися. Але тут теж виникає багато питань. Наприклад, те, що ми таким чином можемо втратити конкурентну перевагу, бо на тому самому обладнанні будуть працювати наші конкуренти, то, мовляв, в чому ж тоді сенс? І тоді з'являється ідея об'єднання так, щоб виробник обладнання мав можливість працювати не лише з тобою, а з іншими учасниками цього об'єднання. Або щоб ми за рахунок такої тісної інтеграції кластерної могли отримати якусь унікальну продукцію з унікальними характеристиками, і все це залишалося всередині кластеру. З'являються різні форми цієї взаємодії, і точно з'являється сенс для великого бізнесу давати можливість розвиватися малому і середньому бізнесу, допомагаючи фінансами, допомагаючи ідеями, технологіями, гарантуючи збут. Створюючи спільні продукти, спільно маючи капіталізацію в тих чи інших проєктах. Все це вигідно і великому бізнесу. Але поговоримо про малий і середній бізнес. Нащо це об'єднання малому і середньому бізнесу? Фактично на кожному етапі ланцюга створення цінності чи мережі в кожному елементі виявляється, що твоя ефективність. Залежить від твого доступу до ринку, до клієнтів, можливість організувати системний цей доступ. І від дефекту масштабу в економії на витратах, в економії на досвіді. Але як це зробити одному самому по собі малому бізнесу? Лише через масштабування, лише через намагання стати великим, але, але це складний і довгий шлях, який проходять далеко не всі. І це дуже довгий шлях. Чи можете ви бути успішними при виході на ринок в Танзанії? Звичайно, так. Потрібно жити в Танзанії, потрібно довго вивчати цей ринок, створювати там зв'язки. Можливо, за 10-15 років ви станете успішними. Можливо, вам, вам пощастить, ви раніше досягнете там успіху. Але зазвичай це довгий кропіткий процес. А як його прискорити? Подумати, можливо об'єднатися з тим, в кого є вже компетенція в ринку Танзанії, в обладнанні для виробництва альтернативних протеїнів, чи доступ до сировини. І хто вже закуповує сировину в великих обсягах, відповідно, має нижчу вхідну ціну, ніж ти, як новий гравець, який не буде отримувати ті самі знижки, умови співпраці. В кожному елементі, в продажах, в закупівлях, в створенні інновацій чи в, в впровадженні цих інновацій, в масштабуванні виробництва, в упакуванні, в логістиці на кожному етапі створення цінності має сенс об'єднуватись. Малий середній бізнес, відповідно, отримує швидкість запуску бізнесу, масштаб економію на витратах, доступ до технологій до, до інновацій. Ефект синергії по доданої вартості, і, можливо, ми разом заробляємо на фінальних продуктах, на фінальній великій доданій вартості, аніж кожен на маленькій доданій вартості в рамках цього ланцюгачої мережі. Зрештою, малий і середній бізнес отримує більше гарантоване зростання, яке забезпечується саме включеністю до цієї мережі, гарантованістю в більшому ступені за умов виконання. Всіх параметрів, про які домовляються гарантованих продажів, це робить кластери об'єднаннями, які є вигідні для всіх учасників, всіх стейкхолдерів і держави. І невигідними вони є лише для тих, хто не вміє об'єднуватися. Що заважає іноземним інвестиціям в Україні? Хоча такий великий інтерес до України. Стільки форумів проходить, стільки компаній глобальних, фінансових чи стратегічних інвесторів заявили про свій інтерес до України, про готовність інвестувати в Україну в українські проєкти? Чому ж все це не перетворюється на конкретні дії? На великі проекти, на великі інвестиції. Є дві обставини: брак довіри до держави, до українського бізнесу, до того, що в нас відбувається, до перспектив наших. І брак зростання. Пенсійні гроші, фондові гроші, йдуть туди, де є довіра. Там зростання не обов'язково має бути високим. бажано, щоб воно було вищим за рівень інфляції. але... Там ключове це збереження. Гроші не мають бути втрачені. І там довіра є ключовим. Венчурні гроші йдуть туди, де, де є зростання. Там можуть бути величезні ризики, але там є зростання, і на цьому зростанні можна компенсувати ризики, які несуться. Що є в Україні? В Україні непередбачуваною є не тільки не настільки ситуація. Непередбачуваною є держава, яка може заднім числом змінити правила гри. Непередбачуваними є ринки, непередбачуваними є правоохоронна система, непередбачуваними є ціни на електрику, наприклад. Коли рішення держави може в популістичний чи в інший спосіб змінюватися, не маючи економічного обґрунтування. Як передбачити цей процес? Як можна порахувати бізнес-план? чи переконатися, що бізнес-план, який пред'явлений інвестору, має сенс в країні? Те саме, що стосується зростання. В Україні є маленький ринок. Маленький. Переважна більшість, на жаль, проєктів в Україні орієнтована на саме український ринок. Ну як інвестувати в ринок, який не зростає, який є мізерний. Порівняно з тим, що відбувається в Африці, де все вибухово зростає, Близький Схід, Індія, Індонезія, Бразилія. Стільки є ринків, які шалено зростають. І там на цьому зростанні можна компенсувати і ризики дефолтів, як в Латинській Америці, і, і ризики незрозумілості ситуації, як в Південно-східній Азії чи Африка, яка абсолютно незрозуміла, але принаймні там є розуміння того зростання. Як же залучити інвестиції в Україну? Звичайно, мають бути державою проведені реформи. Але ми не можемо чекати, поки весь той бандл економічних реформ, які мають бути впроваджені в Україні, коли він буде реалізований. Коли в нас буде найкраща податкова система в світі, електронна митниця, яка буде чесною і прозорою, абсолютно такі, що викликають довіру суди. Коли це все відбудеться, ми не знаємо. Але нам бізнесу потрібно розвиватися зараз. То на чому ми робимо акцент, про що ми думаємо в першу чергу? Як дати те, що не може дати зараз держава нашим інвесторам? Об'єднуючись, бізнес створює інакший центр довіри. Довіра до кластерів через те, що це поширене явище в Європейському Союзі, де є тисячі кластерів? Це абсолютно чітке розуміння з боку інвесторів, що? Цей бізнес, який знаходиться в кластері, має більш, більші ступені гарантованості його збуту, його фінансових показників саме через залученість до того об'єднання, яке викликає довіру і яке бере на себе певні зобов'язання всередині один відношенню до одного. Але інший аспект: саме такі кластерні об'єднання стають більш ефективними по розширенню ринку. По виходу на принципово інші ринки для себе. По виходу на ринки, такі, які є незрозумілими, недоступними для окремих гравців. Ринок Саудівської Аравії дуже складний. Туди дуже складно вийти самому. Так само, як африканські ринки, інші близькосхідні ринки, і інші ринки, які мало зрозумілі нам, там, де в нас немає політичного лобі. Що там казати, навіть в Європейський Союз ми змушені виходити з гіршими, дуже часто конкурентними умовами. Бо в Німеччині, в Польщі, у Франції, в Іспанії є великий ступінь консолідованості локального бізнесу. Саме в ланцюгах, саме в, на рівні кластерів, проявлених, зареєстрованих чи віртуальних. Туди можна виходити лише з більшим ефектом масштабу, даючи. Такі конкурентні переваги, які змушують роздрібну торгівлю, клієнтів на європейських ринках віддавати перевагу бізнесу з іншої країни, не з країни Європейського Союзу. І це можна забезпечити лише об'єднуючись, в такі бізнеси і варто інвестувати, бо ці бізнеси мають і потенціал для зростання, масштабування, і викликають довіру. Саме тому інвестори звертають увагу на залученість бізнесу до кластерних об'єднань, до індустріальних парків, до бізнес-спільнот. І саме тому, входячи до кластеру, ти маєш більшу гарантію отримати зовнішні інвестиції. Незважаючи на гарні відносини між різними країнами світу, але зрештою бізнес ухвалює рішення, виходячи з двох ключових аспектів: з того операційного прибутку, який він може отримати від певних контрактів, і з точки зору зростання власної капіталізації, як певна співпраця дасть цьому бізнесу можливість стати дорожчим самим по собі. Так? Обирають для себе постачальників, так, обирають клієнтів. Постійно через прагматичний підхід. Бізнес не має працювати з тим, з ким не хоче, а хоче працювати з тим, хто посилить власну позицію самого бізнесу. Що ж в такому випадку дає кластер? Кластер дозволяє покращити конкурентоспроможність його учасників, і відповідно учасник кластеру своїм клієнтам назовні може запропонувати кращу конкурентну пропозицію. Через ефект масштабу, який забезпечує участь в кластері, можна дати нижчу ціну. Через наявність технологічних компетенцій, інновацій, які випрацьовуються в кластері, впроваджуються, тестуються, можна дати кращу цінність. Через об'єднання з іншими гравцями можна дати більш повноцінне рішення, а повноцінних рішень прагнуть клієнти по всьому світу. Зрештою, вся ідеологія кластеру по відношенню до зовнішнього ринку і полягає в тому, щоб випрацювати кращу конкурентну позицію для учасників кластеру на зовнішніх ринках. Які можуть бути форми об'єднання бізнесу Зайдя для отримання тих самих конкурентних переваг, інвестицій? Бізнес може об'єднуватися в клуби, асоціації, спільноти для того, щоб формувати центр довіри. Так, це важливо для залучення інвестицій. Але дуже часто цього буває замало. Коли мова йде саме про додану вартість, про збільшення доданої вартості. Об'єднуючись в рамках клубу чи асоціації, продаючи один одному, можна досягнути гарантію продажів. Але цього замало, коли ти хочеш реалізувати інновацію і не маєш достатньо ресурсу чи компетенцій для цього. Саме тому і розвивається активно кластерний підхід. Кластерний. В рамках індустрій чи в рамках території йде акумуляція компетенцій і можливостей. Саме для досягнення ефекту синергії в кластер заходять компанії різних типів, з різним досвідом, різного рівня в ланцюгу чи в мережі створення цінності. Відповідно, все це і дає можливість знайти елемент синергії. Синергія дає економію на масштабі, закон досвіду, збільшення доданої вартості як результат, і покращення цінностної пропозиції для клієнтів. І якщо тепер піднятися на рівень всієї економіки, то вся економіка вимагає для власного зростання інновативного підходу, зростання доданої вартості і експорту. відповідно, на всі ці три питання і дає відповідь кластерний підхід. Якщо запитувати самих себе, а що ж є майбутнім для розвитку економіки України, економіки, яка базуватиметься на розвитку людського капіталу, інноваціях і доданої вартості експорту, відповідь очевидна: розвиток кластерного підходу. Уявіть собі, за даними європейськими кластери Дають 40% робочих місць, 55% фонду заробітної плати, половину європейського експорту та 87% патентів Європейського Союзу ось і відповідь чи важливі кластери для економіки. Саме через інноваційний підхід, розвиток людського капіталу. Зверніть увагу на співвідношення кількості робочих місць і фонду заробітної плати. Через експортну орієнтацію кластери стають драйверами розвитку економіки. За рахунок кластерів українська економіка може подвоїтися чи потроїтися в найближчі десятиріччя. Ідея створення кластерів в Україні з'явилася ще в 90-ті роки, і багато кластерів на, на поточний момент зареєстровано більше 120 кластерів. Але справжнім драйвом для кластерних об'єднань стала поява українського кластерного альянсу. Він з'явився на базі багатьох індустріальних об'єднань і показав себе як об'єднання, яке справді спроможне і аналітично, і сенсово, і дієво. Підтримати розвиток кластерного руху в країні. Хоча і Ковід і широкомасштабна агресія суттєво вплинули на призупинення об'єднань, Ковід взагалі мав дати високий імпульс кластерним об'єднанням. Війна спричинила зміну ландшафту розміщення продуктивних сил в Україні через релокацію бізнесів, але теж. Мала б простимулювати наше об'єднання. Але багато поточних викликів все ж таки призвело до того, що серед тих 120 зареєстрованих кластерів лише 20-30 вважаються е, такими, що діють. Це дуже мало. Дуже мало. Просто давайте порівняємо з цифрами в е, 170 активних кластерів в Іспанії чи е, навіть в таких. Країнах, як Естонія, Латвія, більше 30 діючих кластерів. Для України з індустріальним розвитком, з постіндустріальною економікою, яка в нас вже набирає суттєві оберти. 20-30 дієвих кластерів це замало. У нас має бути 100 активних експорторієнтованих кластерів, і в додаток до них сервісні кластери, туристичні кластери. Отже, ми маємо дуже чітко для себе уявити, що наступні, наступне десятиріччя для України буде полягати в переоб'єднанні бізнесі, бізнесів, переструктурюванні індустрії через зміну розміщення індустрії, через те, що ми можемо вже зараз відірватися від радянської спадщини по розміщенню продуктивних сил і по тому. Чим, власне, займалися, на чому спеціалізувалася українська економіка? Ми можемо відірватися від металургії, хімії низького рівня переробки, низького рівня складності. Ми можемо стати країною, де розвиваються енергетичні кластери, і кластери пов'язані з відновлювальною енергетикою, з зберіганням електричної енергії, з новими технологіями її транспортування. Ми можемо розвивати кластери в агрофудтек. Вже не просто агропереробка, а фуд-технології, створення кінцевих продуктів, які будуть базуватися на, на новітніх досягненнях, які будуть використовувати альтернативні протеїни, які будуть використовувати сучасні технології, які дозволяють глибинно перероботи і таким чином е, працювати з відходами, що вони теж створюють додану вартість. Не як так прийнято в Україні все, що змогли вичавили, а решту спалили і отримали теплову енергію. Ні, можна вичавлювати до самого-самого кінця. І чомусь виявляється, що наші регіональні конкуренти за інвестиції, за ринки отримують набагато більшу додану вартість на тонну сировини. Що ж таке вони роблять? Дослідити це, перетворити це на кластерні рішення дуже важливо. Так, наприклад, формується Агрофудтек парк, який має кілька індустріальних парків в своїй структурі. І, можливо, це один з ключових варіантів для України. Точно ми будемо мати кластера в темі. Будівельних матеріалів, будівництва, нових технологій будівництва, сервісів навколо будівництва, через те, що це буде одне, одна з найбільших інвестицій в українську економіку, не стільки само по собі будівництво, скільки створення нової сучасної модерної інфраструктури, в якій будуть принципово нові матеріали, економічні, енергоефективні, пожежно-безпечні і так далі. Екологічні, це теж важливо, бо багато кластерів будуть орієнтуватися саме на сучасні екологічні матеріали як результат діяльності. Самі по собі індустріальні парки все більше будуть базуватися на технологіях Smart Grid, на технологіях, які дозволяють замкненим контуром, керованим контуром зменшити і шкідливі вихлопи, і зменшити. Неефективне використання ресурсів. Точно в нас будуть розвиватися медичні кластери від медичного туризму до медичних технологій, і це буде реальне об'єднання принципово різних бізнесів. Задля чого? Для того, щоб перетворити країну на привабливу для медичного туризму, зробити країну ефективною з точки зору медичних сервісів, оцифрованою і одним з світових лідерів з цифровізації теми здоров'я. Реалізуючи ідею того, що медицина має бути предиктивною, профілактичною, що медицина має бути персоналізованою і дистанційною. Точно будуть розвиватися кластери в, тем, в темі е, хатніх тварин і е, тваринництва. Ці кластери вимагають і it рішень, які б дозволили краще дбати про тварин. Так, і е, об'єднання навколо кормів, об'єднання навколо е, всього життєвого циклу тварини, яка для власників хатніх тварин дасть можливість досягнути щасливого життя тварини, а для тих, хто використовує в, ж, в животноводстві, в тваринництві, е, е, отримати максимально додану вартість на, е, і віддачу від інвестицій, які, які вкладаються в цей сектор. Обов'язково будуть розвиватися логістичні кластери, хоча е, дуже часто сприймається логістика лише як елемент інших виробничих кластерів, але сама по собі логістика, нова логістика, логістика в логіці, яка називається умовно 5PL, це теж е, ідеологія побудови кластерів. Україна може бути не просто елементом. Логістичних потоків з півночі на південь чи з сходу на захід і навпаки. А Україна може бути елементом зі створення доданої вартості для таких логістичних потоків. І логістичні кластери, які дозволять об'єднати в своїй суті і транспортну логістику, і складську логістику, і крупну вузлову зборку, і що завгодно що дозволяє покращити логістику і перепаковку. Там багато ідей, які дозволять розвивати логістичні кластери. Деревообробка, меблі, дерев'яні будиночки, модульні будиночки. все це теж велика можливість для створення кластерних об'єднань. Так, Український кластер, Wooden Houses Cluster зорієнтований на об'єднання виробників дерев'яних модульних будиночків. Це один з прикладів пошуку єднання в цій сфері для того, щоб збільшити як ефективність просування на зовнішні ринки, так і можливість реалізувати вкрай потрібні зараз проекти всередині України. Бо Україна потребуватиме для сотень тисяч родин нових помешкань. А ми не знаємо, де, де ж будуть розміщені ці, ці родини, і як можна зараз будувати щось. Фундаментальне, якщо ти не знаєш, де ж людина буде жити, модульні будинки вирішують цю проблему, коли будинок може їхати слідом за родиною. Ось такі об'єднання дадуть рестарт української економіці і дадуть нам можливість почати заробляти набагато більше і від виживання постійної необхідності виживання нарешті перейти до стрімкого розвитку. Основною перешкодою для кластерів є навіть не стільки, не тільки держава. Так, звичайно, хотілося б, щоб держава більше сприяла. Ну, ось є закон про індустріальні парки. Так, в більшості європейських країн є набагато більше пільг, повернення інвестицій, часткових чи повних, пільгове оподаткування. Багато яких сервісів дає світ кластерам, індустріальним виробництвам. Ми можемо очікувати цього від держави з розумінням того, що насправді в державі немає цього ресурсу. Не може держава на нинішньому її рівні розвитку давати багато чого тим підприємцям, які хочуть щось створювати. Яку ж перешкоду ми можемо самі подолати, щоб отримати найбільший вплив для нашого розвитку? Насправді це перешкода набагато більша, ніж війна ніж непередбачуваність дій держави через несприятливе економічне середовище. Сутність цього обмеження це наше невміння домовлятися. Ми настільки переконані, що нас обов'язково кинуть, що ми кидаємо раніше, ніж кидають нас через наші страхи, побоювання, ще не встигли домовитись, а вже кидаємо. Ви всі спостерігаєте це по, по хейту в Фейсбуках. По тому, як всі, всі в чомусь підозрюють. Складно повірити, що людина каже правду в ситуації, коли я сам збрехав би, ось що заважає нам формування системи довіри, ось що заважає нам розвитку. З цим стикається будь-яка людина, яка щось творить: винахідник, якого підозрюють у всьому, і в якого намагаються поцупити його винахід. Зрештою, просто уявіть собі, ми аналізуємо з компанією Analytics найдорожчі українські патенти, які реєструються за кордоном. Це просто фієрія. На українських патентах працює Apple, Samsung, Tesla. Але ж чому не в Україні? Тому що немає довіри. Тому що винахідник не довіряє підприємцям. Тому що підприємці не довіряються один одному. Здолати це. Навчитися довіряти і співдіяти це є ключове рішення, якого ми маємо досягнути за допомогою бізнес-об'єднань, побудови кластерів, не кидати один одного. Має почати працювати інститут репутації. Ми маємо почати довіряти один одному до того моменту, поки, поки людина продемонструє свою поведінку, і що довіряти їй не можна. Але давайте навчимося співдіяти і довіряти один одному. В кластерах ця ідея структурована. В кластерах є звичайно взаємні обов'язки. В кластерах, звичайно, за рахунок юридичних інструментів мінімізуються ризики того, що хтось почне або змінювати умови в односторонньому порядку, або почне економити. На тому, на чому не треба, на якості продуктів, які виробляються всередині кластеру, або порушувати інші домовленості. Для того, щоб цього не відбувалося, нам потрібно і юридично захищатися, і вчитися співдії. Співдія дає набагато більший ефект, ніж твоя можливість, кинувши когось зараз і тут заробити якісь гроші системно. В співдії довіри ти заробиш набагато більше. Чого не вистачає бізнесу, окрім довіри? Це практики, а практика потребує розуміння е, досвіду. Саме тому створена, наприклад, бізнес-пільнота борт, щоб можна було обмінюватися досвідом е, серед бізнесу і допомагати один одному зв'язками, компетенціями, ідеями. А ось цей гайд ми спеціалізуємо на темі саме кластерній. Подивитися на досвід дуже важливо. Вдосконалити його обов'язково. Бо кластери кластери про інновації, про, про новий розвиток, про нові практики. Але спочатку потрібно опанувати практику створення кластерів, базуючись на тих позитивних. Ідеях і рішеннях, які ухвалювалися іншими кластерами в світі, в Україні, не повторюючи ті помилки, які за всі ці більш ніж 20 років в кластерного руху в Україні також були. Які кроки вживаються в Україні для того, щоб покращити ситуацію з розвитком кластерів? По-перше, в національній економічній стратегії питанню кластерів приділено значна увага. В, майже в кожному розділі, в кожному індустріальному розділі і в агро, і в машинобудуванні, і в переробці, і в ІТ, в видобуванні усюди, мова йде про необхідність розвитку кластерного руху. Міністерство економіки підтримує цей розвиток, і багато рішень, які зараз продукуються Міністерством економіки, саме сприяє розвитку кластерів. Наші міжнародні партнери, перш за все, GIZ. Допомагають розвитку кластерному руху, грантами, інформаційною допомогою. І точно ви можете шукати програми, подаватися на грантові програми і отримувати можливість для структурування, систематизації створення стратегії саме вашого кластеру. Ну і, звичайно, величезну роботу для того, щоб консолідувати кластерний рух. Ви певні процедури. Просунути ідею створення кластерів, на це працює український кластерний альянс. Кластерний альянс, як впливова організація, як сучасна організація, точно буде виразником ваших інтересів, якщо ваш кластер приєднається до українського кластерного альянсу. І тепер наша з вами задача зрозуміти, з чого починати, як створити кластер, як його зареєструвати, як побудувати стратегію кластеру, як реалізувати ідею створення кластеру для вашого бізнесу, вашої спільноти. Кластер може залишатися віртуальний, ідеєю, побудованою лише на певних домовленостях. Може реалізуватися як Справжній інструмент юридичний, який дозволить об'єднати бізнеси в рамках мережі створення цінності. Але, перш за все, ми маємо розібратися, на що нам потрібний кластер, як ставити цілі перед кластером, як об'єднати підприємців і яких саме об'єднати в рамках кластеру. Продумати все те, що необхідно для подальшої вашої роботи над стратегією і розвитком кластеру. Саме задля цього ми і замислили цей курс, цю програму. І дуже сподіваємось на співдію з вами на ваш зворотній зв'язок, для того, щоб ми могли разом розвинути кластерний рух в Україні. Що ж почати? По-перше, розібратися, що таке кластери і чим вони можуть допомогти. В ваших бізнесах. По-друге, звичайно, зрозуміти, як побудована ось ця мережа створення цінності на вашому ринку, кого вам не вистачає. Серед партнерів, постачальників, клієнтів, сервіс, професійний сервіс, який пов'язаний з вашим бізнесом. запроєктувати кластер. І далі створити той простір, куди зможуть доєднуватися ті компанії, які конче необхідні для підвищення. Доданої вартості, яку продукує індустрія, продукує кластерне об'єднання. Взагалі, моя вам порада проста. Вчитися об'єднуватися. Набувати досвіду, шукати практики, спілкуватися з тими, в кого вийшло, і аналізувати пр проблеми і помилки, які були допущені. Мати стратегію, розвинути. Стратегічні компетенції і впровадити стратегіювання і в вашому бізнесі, і серед об'єднань. І головне, здається, це найголовніше почати думати глобально, не в термінах підприємства і регіона, а в термінах мережі створення цінності, індустрії в широкому її розумінні, з крок зв'язками з сусідніми індустріями і в глобальний світ, який потребує інноваційних. Більш якісних, більш цінних продуктів, меншої вартості, а відповідно вимагає економії на масштабі. Все це вам дозволить знайти формулу для вашого кластеру, яка дасть змогу і вашому бізнесу, і вашому об'єднанню бути ефективним.